І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Четверо людей вчора травмувалися близько 19:40 на Гаївському мості на вулиці Об'їзна у Тернополі. Там зіткнулися два автомобілі – Volkswagen P4 та Renault Kangoo. У 53-річного водія «Фольксвагена» закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, травма шиї. У 62-річного пасажира «Рено» – політравма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, рвані рани голови, закритий перелом грудної клітки, перелом ребер, травма хребта. У 30-річного пасажира «Рено» – струс головного мозку, закрита травма грудної клітки. Цих трьох людей госпіталізували в університетську лікарню. І ще одного 26-річного пасажира «Рено» із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, забійними ранами, гематомою голови, травмою шиї медики доставили до лікарні швидкої допомоги. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. І як розповіла нам старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах, медиків на місце події викликали о 19:44. Туди виїжджали 4 бригади лікарів. Ми намагаємося з'ясувати, у якому стані травмовані. Працівники Держекоінспекції області розпочали досліджувати воду з річки Збруч поблизу села Бережанка Борщівського району. Про це повідомив начальник обласної Держекоінспекції Едуард Ференц. А там 2 серпня загинуло більше 500 рибин. Про загибель риби в річці Збруч на гарячу лінію Тернопільського рибоохоронного патруля 2 серпня повідомили місцеві рибалки, розповів заступник начальника управління Держрибагентства області Андрій Заєць. Також у цей день поблизу річки були представники громадської організації «Скеля». Вони відзняли відео, на якому видно мертву рибу. Бачимо велику кількість риби, бачимо різнотипну рибу, бачимо метрові щуки, бачимо метрових сомів, хоча рідко, коли сом спливає, тут вони присутні. Ця вся риба течією знесла близько до ГЕСу, і рибоохорона мало що порахувати, сума збитків буде немала, тобто десь в районі, можливо, 500 000 гривень. Бачимо на поскидах відповідний колір, оранжевий колір, двотиповий оранжевий, бачимо запах і бачимо залишки від цього скиду. Скид відбувся, можливо, і вночі, але він був залповий. Сліди піни оцього оранжевого кольору, запах свої сліди залишили. Тобто рибаки вважають, що це чітко вчинили ці люди, представники Дінтера. Як повідомив начальник управління екології та природних ресурсів області Орест Сінгалевич, сьогодні в облдержадміністрації відбулася закрита нарада. В нараді брали участь представники громадських організацій екологічного спрямування. Крім цього, були спеціалісти в галузі водного господарства і органу регулюючого питаннях спецводокористування. Крім цього, заслухано інформацію одного з підприємств, до якого завжди мають претензії громадські організації. Стосовно цього підприємства прийнято рішення, як запобігти неконтрольованому скиду з нього забруднюючих речовин у річку Збруч, як контролювати ці скиди. За словами Ореста Сінгалевича, риба задихнулася від браку кисню. Її виловили з річки та закопали. Зараз працівники Держекоінспекції області досліджують воду та вираховують збитки. Результати аналізів води, сума збитків та висновки Держекоінспекції будуть через 2 дні, повідомив Едуард Ференц. Після цього їх направлять до Нацполіції області. Відібрано проби води до можливого місця забруднення, це перед скидом Дінтер-скала, із самого можливого скиду, бо скиду як на той час не було, і після скиду. В місці скиду візуально було видно, що скид від Дінтер-скала відбувався. Стверджують працівники Діндеру, що скиду, в зв'язку з тим, що підприємство ще не працює, скиду немає, хоча саме Дінтер-скала має право здійснювати скид, він має дозвільний документ, дозвіл на спеціальне використання і проєкт нормативів ГДС. Вплив, попередні аналізи, що ми зробили, свідчить про вплив із місця скиду на річку Збруч. Тобто туди потрапляли певні органічні речовини, на що показує підвищений вміст заліза, багато підвищений рівень твердого залишку, завислих речовин і зменшений рівень кисню до 2,6, що могло бути причиною загибелі риби.
Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Результати аналізів води, сума збитків та висновки Держекоінспекції будуть через день, повідомив Едуард Ференц. Після цього їх направлять до Нацполіції області. Зв'язатися із представниками підприємства «Дністер Україна» «Скала» щодо можливого забруднення цим підприємством річки Збруч нам поки що не вдалося. Сьогодні у гуртожитках номер 3, 4, 5 Тернопільського педуніверситету не буде електропостачання з 9 до 13 години. Також світла не буде на вулиці Степана Бандери, 9, 11Б, зелена, будинки від 1 до 14, на вулиці Тютюнника, Шухевича з 12 до 14 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Тернопільський борець Володимир Войтович повернувся із чемпіонату світу із греко-римської боротьби у Болгарії, де здобув бронзову нагороду. Він вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи із греко-римської боротьби та школи вищої спортивної майстерності Тернополя. Під час чемпіонату спортсмен змагався у ваговій категорії 51 кілограм. У цій категорії за першість боролися учасники із 20 країн. Як тернополянин виборов третє місце на світових змаганнях, він розповів новинам. Оця медаль з чемпіонату світу, де я став третім, це, можна сказати, мрія, до якої я йшов, чуть-чуть збулася. Це тільки початок. Першу суточку я боровся з спортсменом з Білорусі. Змагання добре почались, вигравши його 10-0. Ну, потім віддав, можна так сказати, реванш спортсмену з Турції, якому я програв на чемпіонаті Європи за вихід в фінал, вигравши його 7-5. За вихід в фінал чуть-чуть не вийшло, може, не дослухався порад тренерів, може, поспішив. Не вийшло виграти схватку у спортсмена з Азербайджану. А за третє досить вдало відборовся, вийшов впевнено. Готуватися до змагань Володимиру Войтовичу допомагав його тренер Володимир Лучанко. Має бажання, має такий вогник в очах і викладається на тренуваннях. І тоді терпіння, труд. Ми йшли до цієї медалі не так, що от один тиждень, а це великий труд, і це, напевно, останні 2 роки. Ми хочемо завжди бути першими, бо якщо ми спортсмени, і ми стремимося бути ліпшими, першими. Вийшло третє, ми цим результатом ми довольні. Це диплом Володимира Войтовича з чемпіонату світу. Це третє місце, бронзовий призер. Ми дуже довольні, хочемо відпочити. І з нового навчального року будемо займатися, тренуватися. Володимиру Войтовичу 17. Греко-римською боротьбою займається 8 років. Починав з маленького залу, з 26-ї школи, де показував перші результати на маленьких змаганнях по дітям. Ще завойовував медалі на таких турнірах, міжнародних стартах. Спортсмен каже, тричі перемагав на чемпіонатах України у 2018-му та у 2019-му. А цьогоріч бронзові медалі привіз з чемпіонатів Європи та світу. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чемпіонат світу відбувався у столиці Болгарії в Софії. Змагання тривали 6 днів. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 немовлят, 2 хлопчики і 6 дівчаток. Про це повідомила медсестра Людмила Рикун. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 7 діток, 6 дівчаток і хлопчик, повідомила акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненням. Можливі короткочасні дощі, вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 27 до 29 градусів із позначкою плюс. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Нагадую, що наш наступний інформаційний випуск о 13:30, а також наші новини можете переглядати на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!